вже походали. Ми купили він. Ну? Тут фест, фест. За 2-3 жила ще маємо. Ти теж не уїздиш, так? Трохи десь упрягає. Ну на бос. Бос я розкував. Я розкував було ще зараз маємо. Чи укував. Є краса. Наш назад він не випирає. Ну. То коли ти кажеш, вона має мати якого квітня? 4. 4 квітня. Ти її продаєш чи ні? Чи ти сам? Ні. Вже хочу зараз подивитися, що буде від фрегата потомство. Від героя маємо. Від героя волоси. А ді від героя маємо ГЕС до Лошицьва. А коли ця кожена? 25 квітня. 25 квітня, так? Так, буде рік. Ну. Файно, до пари фест. Малу продаєш чи теж ні? Та би продав, якби був добрий купець. Назар, бо ти казав, що продаєш так? Малу може би продав. Якби був добрий купець, малу би продав. Мала не пустує малі. Накрасно. Та цю вже продавати, як Назар вже гадується. Ні, та ні. Цю пару днів вдома. Ми вже її показували. Не вони її, Назар. Ні-ні, тому що її стрима. Кобила. Як вона стігнулася. Ох, і вітер почався. Як було файно. Я думаю, що лощика буде. А що? У неї фест червоний зі. Але каже, що п'єси до цього. П'єси в ній лощі теж. Мост не лощі буде, бо така, що... Ну, а тепер фест червата. Та першого не було. Ну, а це отак не було червати, не так? А? Це отак не було червати, ні? Ні. То буде файно пофрегатувати. А то й погероїви це не файно лишиш. А з неї кобила буде мовитися. Ну, то щось із цього буде. Ви все добре. То би щасливо, там може будемо вийти. Я би ще купив одну таку, як вона пари. А де маєш лошись? На коні. А, ти хоч би по однакові. Він любить світліші, знаєш, коли я Назар не темний коні. Ну, на любителя. Не знати, якої масті вдасть тепер. Сиви боля. Я думаю, що та сиви, то й роздала влогера темну, видиш, зробила. Ну. І виш. Ну, грива конева, ну. Лошиці пасує. Чорна грива, чорний фіс, чорні ноги, то що білу тут ногу має. Ззаду таку виш полосу. Непогано, а якогось цікавить, ну, я лишу номер, ще й це якогось цікавить. Але серйозні люди не зможуть. Якщо не коштує, там 10 чоловік. Якщо буде добрий купець. Знає, буде ковела вже на осінь, буде вітко, що вже буде. Тепер ще ні. Але вже на осінь, я думаю, що щось буде. Ковела сверху мені вибирає на так. Ну. Мені ця кобила подобається, вище. Чого? Ма губонька вище. Файно. Видко, що він доглядає за нього. Ма маю все до себе. Ця кобила домашня. Хтось їде? І лишиться в принципі. А ну і мій є? Ну а не піде, що може побігти на дорогу? Ні. Аби я до кобили є. Ну тепла ще нема такого, вітри холодні, бо сніги десь. Лошиця має все до себе, є. Тут нема, тут що перед, що зад, що нога. Шия, у неї коротенька буде шия. У неї буде коротше шия в кобили ще від імку. Ні, то в кобили теж коротенька. Ти ж не пам'ятаєш, коли нам мало, я приїхав туди, коли в нашій було її 20 скільки, чи півтора. То така шия як не було в неї, у неї не довше шия. Кобили така шия коротенька, пам'ятаєш? Вона була молода. То він сам казав, що ти десь її привіз. Ми колись її там в долині десь знімали назад. Коло става там. То в неї такої шеї так не було. Ну буде цей кобила може. Вона вже на осінь. Вже копита має. Що ти в неї копито вже чуть як не в кобили. І ногу має. Ну має все до себе. Це що за ім'я якесь? Сідріка, це Васильшу в Чехії. Ти там коні се називає, ти сказав, ти вже так її назвав. Чемпіонка майже світу такого? Я думав, що гумунка. Ні, там у Чехії там є кобила, що така, що це називає, ти Василь вже цей. Ти Василь вже каже. Ну на шию має дві вас тут з боку, де гриви нема. Вийку шию. Ну, стань, ти камери хоч? Ні? Дві. Дивись. Дивись. Спокійно, дай ножку. Дай ножку, Сідрік. Ножку, стань. Дивіся. Чому молоде, брикат? Ну і зад має фест. Вона буде дужче, як кобила взаді. То вона буде дужче, як кобила, бо вона від кого жеребця великого. Так. І мама файна, а жеребець великий. В
ж, якоби Бог поміг, вилич, чекаю, сам подобається, як кобила уроди щось. Треба смастити, бо ми будемо їхати. Так, оце, що мені замовує, що. Ти кобила ногу маєш, цих коней, так як, ну, з цих новозандрійців не має, ногу має морську теж. І лахму має на нозі, маю все. Кобила гладка. А я? Миш. Похудла, вона постійно вона. Сухати на ній впали, не має. Похудла, я думаю, на подив, думаю, як. Відколи я, відколи я її видів, вона не була ще хвилина. Лощі роди, як левко вело. Жерем має. Другий, це другий. Що то така зда, що виїхав, а вітер потрутив тобі пол. Та ні в мене ході, та я що зроблю? Бо я роблю. Рррррр, краса, рррррр. Та вона собі так вже зараз вмиє впригали в фір. Ну, на фірі гонорак, а вона ще її прижимо, як на уроди. Уже уроди лощі там, лощі під гостена. Ми її прижимо в фір, проїдемося фір. Найлощі під гостета. Прикраса! Вона така худа повністю, саме найгірше, то вона не менше має щось. Саме найхудша, яка може бути. Але черво має вишу, ось і отвисить. Бо я дивився, знаєш, як розказує, що якщо черво випирає сюди, то кашу на лошицю. Тако сюди в бік. А вниз туди? А вниз то на лошика. У неї виш так, як більше вниз. Але вона... він каже, що б'ється лошик постійно. Ну, але по ідеї воно так би мало бути. Мала лошицю, мала би мати лошика. Буде лошиця, якщо б'ється так. Так оби. Але може йти правий. Кобила теж і широка, і стегнув, кобила. Але то може така різниця, чи лошик, чи лошиця. Ти здоровий було, що ти. То б'єси, мусить бити. Ну як? Та я не знаю такого, знаєш, я вже тепер учув, що як на лошицю, то б'єси, а на лошчика. Та хто каже, я не вижу. Кобила жеребна, у мене поки не вжеребиться, не вижу, як лощі б'єси. Я ще такого не було би невидку кобилі. Хіба не дивиться? Ну, собі поїхав. Може, уваги не звертають люди. А я не раз як мав кобили, то встайне все, як пообхожу, ще посижу, подивлюся, то ще свидиш. Та ми ж не так ясно вишу, в неї теж ще є файно. Ми гримо, кинемо на цей бік. Вона має все до себе, тут перед, все до себе. То сигнало ще, та як-не-як... Лосі, кров є, кров генеці йдуть. Кобила, ну та що ти? Лощі за лощем, лощі. Лощі за лощем, так, кобила скигає фест. Молоденька. Але вона молода ще, що є. Тут це лоще так родити, то виш, так само, як коні ті, що роблю, а ті, так як племінні кобили, теж вони знищують. Виш, теж межи очима. Так само, межи очима. Я ще люцяку не сію, бо то ще може прямо... Я теж хочу увезти сісти люцяку. А увезти можеш? А люцяку зараз зійде скоро за два тижні. Ой, ми має духу. Лошиця, ну тако зараз зато Василь зніме її вдвох, ти Назарку наверне туди. О, зайди, краса. Зайди на місце. На місце зайди. Тоже остра це. Зайди. Кобила так, кобила остра. Кобила повільно не йде нікого. Витко, як вона... Накиваюся. Зайди. Зайди, краса, зайди. Лошиці теж фест забудь, ні? Фесу лошиці заподі. Вона ще не вільнилася, вона має барву ще на собі. Але буде за яку вилку теж. А вже на осінь буде їхати так, як жай буде, що літо. Це нема. На осінь, та, літо велик, довго. Яка вона? Весна, літо, поки відбувається. Так, вона все викигне зараз за літо. Викигнеться. Кому кобили так буде їхати? Та що? Коби мирно, може, вже поїде на базар двоє. Поїду, якщо не продасть. Я казав, знаєш що? Що я буду коло чорним вчити їсти, як не продам. Ну, то вона коло мами буде йти добре. Ні, але знаєш, зараз коло кобили далі лощ. Розумієш, погано з лощем. Кобила за лощем дуриє. То, ну, то, та, ну, та, то мале лощі. Мале лощі зараз. То не, я не люблю, як тої мале лощі, коло коня десь їхати. Коло чорної її маю навчити їхати, якщо не продам. Та чорну заберуть, так. Та я теж вже. Де ж вона де? Часи не вільні, на ладвиця барва стоїть ще на ній. Але зараз піде кочеться. Виш, вона пішла по огірове. Кобила, виш, ніколи барви такої на собі немає. Чи худа, чи яка. А вона вже, виш, має шерсть таку огірову цю. Бо то лощета. А може бути? Вони після, зараз у мене так само тіло, так само? Що я попродав старші. Вони, ну? Коли малі, теж такі самі були. А вже після півтора року, вже два роки. Стали гладкі. Все, вони вже такі гладкі, як миші. Ну, я теж я думаю, бо вона... Я думав собі, бо я лагеря не видів живу. Мене туди не було, був у Чехії, коли цей. Я думав, що на погірі пішла, знаєш, такої. Ні, вона буде така, певна, гладка. Ну буде з неї кобила масна, ні, ва? Буде. Тоже буде, як у Польщі, недалеко тікати. Файно. А то вже в нас є таких лощек. Та він посипала такий у Михайла лощек, що в Польщі він коштує 5 тисяч євро. Хто не видів лощика вживу. Фест. Ти видів? Ні, я видів на фотках. Та ні, та то, що тепер такий одір, слушай. Фест.
файний сіп. Що є сітрічка? Він пускав туди возив. Пускав кобелів. Того року до кобелів. Ні, казав, що він кобелу, я пам'ятаю, що він віз до Миколи туди. А він вже готував щика пускав того року. Вже його пускає, знаю, що кобелів. Вже пускає. Що? Спокійно така. Передище, то в неї буде фея з кобелу. Знаєш, добре, бо кута немає того, знаєш, гулі, то кахомото вже треба на ті коні, котрий має тут спереду ту гулю. Бо то душиш ли я коня? Закігається. Так, закігається переважно коні, ну нічого, але закігається, шкода. Туди файно хамут, п'яну. Знаєш, той кобела має плоский перед. Вона теж багато чого кобеля чого взяла. Та то що мись майо. Файні, коні лишиться, продається. Так. Кобела. Кобела в воді ні, не знаю. Ні, кобела ні. Тільки за кобелу нема що дзвонити, кобела це не продає. Лише лошечка. Лише вона ми в описі. А ні, то вже на осінь двох молодих продамо на зиму. І лош чекає, якщо буде все здорово, і лошицю разом. Пару молодих від одної мами, хто схоче, може відокупає. Вже покажемо їх, коли це. Коли вже ребеси, ви все добре. То вже покажемо блогера трейкос, привезти, бо треба далі щось пускати. Знаємо, вже будемо вийти. Куди я ще пробіжу? То вже, знаєш, цих одярів багато. То вже як... Не знаєш, що вибрати, ти кажеш. Очі через гаджу, не знаєш, дійсно, що вибрати, що пустити до ховери. Та добре, що є. Є, давай, ладно. Ох, мала дає. Бери туди, розарку, до машини. Машина. Що тут? Машина, як наймило. Машина, капець. Йдеш туди, чи будеш туди? Чи? І вже гонять. Тут лише співай за ним. Колись були. Тут добре, тако вівів, навів, бігає сюди трохи. Та що він випускає? Кожен день випускаєш? Ну, кобело наше, сидіє. Чи ні? На кобело можна, кобелі вівки розбираєте. Так, добре виходить. Редко, що кобела вже... Там кобеш так іде. Кобела вже... Та вона так зривалася, як... То їй нема що гонити вже тут, знаєш. То добре, як їй їде вже раз. Добре, десь опіга. Стій трошки. А твій кавлу шиці, вже така голова, що не буде. Ні? Колір має такий? Ну. Файний колір має. Файно, масні. Чорна грива, чорний фіш, чорні ноги, це колір каштаний такий цей. Ну, я не знаю, це каштаний, це червоний, як воно це рахує. Але... Ну, а ну, йми лапу. Ну, вона така світла береса, так як світло. Вона світла? Вона вигоре зараз може. Ви ж знизу береса тисячу. Ми мірили кілька часу, десь 3 тижні тому. Вона мала 1.75 м. 2-3 тижні назад. Фест має. 1.50 м має висоти, а хотіло. Вона не буде велика, вона буде більша трохи від кобели. Але то не треба великого коня. Лише її вже. Не гони, назад не будуть по кобелу пісню. То зараз кобела має родити. Не... За 2 неділи він. Ти? Це не добре. Якщо я бачу, як приїжджаю, то сядь перепадає, що в міру не проїхати. Легонько. Нічого, нічого. Що то я загоню? Та чекаю, ти ще знімаєш? Та не загоню, ну. Значить, ти знімаєш? Лошицю це. Що? Лошицю продає. Прекраса не б'єш. Добре, ти можеш забирати. Ти знімаєш тебе, ви? Наповнився в полі. Знає, ну, а в ній так дві. Краса, не б'єш. А зараз ще гладше, воно зараз буде як миш. Та що то, воно зараз і війни. Добре, йдемо. Треба давати піти 2-3 муса рано, тепер піти увечір. Де? Мала. Наші дружки, де я знав, що воно в роді чорний? Де? Давай. Попробувала трави все? Та вже все.